Вітаю, шановні колеги! Ми продовжуємо з вами активно працювати на нашій всеукраїнській інтернет-конференції. І зараз ми переходимо з вами до наступного виступу. Зараз ми поговоримо про розвиток громадянської компетентності учнів, але в позакласній діяльності. Тому що наш освітній процес, він безпосередньо складається не тільки з уроків, а й позаурочний час і заходи, які у нас відбуваються після уроків, дуже-дуже багато, і насправді такі заходи вони дозволяють в неформальній обстановці, але розвивати громадянську компетентність учнів, зближувати їх один з одним, і в неформальній атмосфері давати їм додаткові позитивні спогади про освітній процес в школі, і паралельно з тим дуже круто розвивати громадянську компетентність учнів. Якщо ви готові до нашої трансляції, я прошу у нас в чат написати відповіді на наступні запитання. Отже, перше запитання. Чи долучалися ви до організації роботи з національно-патріотичного виховання у вашому навчальному закладі? Можливо, ви долучалися в якості керівника гуртка, можливо, ви були відповідальні за напрямок національно-патріотичного виховання. Можливо, ви під час своїх уроків проводили елементи, під час елементів уроків, якісь ігри національно-патріотичного спрямування. Тому, будь ласка, напишіть в наш чат свої відповіді, і тим самим чином ми побачимо, скільки в нас людей вже мають певний досвід в позакласній роботі з національно-патріотичного виховання і відповідно розвитку громадянської компетентності учнів, але в позакласний час. І я бачу, в нашому чаті вже з'являються позитивні відповіді, то ми з вами спілкуємося вже з досвідченими педагогами. Це класно, що ви долучалися до даного формату роботи. Дуже круто, що вас в школі розвивається національно-патріотичне виховання, тому що насправді під час таких заходів ми дійсно можемо виховувати громадян. І ось цей момент громадянства і приналежності людини як громадяна своєї держави, він є надзвичайно важливим і надзвичайно актуальним сьогодні на теренах України та й загалом світу. Отже, бачу дуже велику кількість позитивних відповідей, дуже приємно. І логічно у нас з нього виходить друге запитання. Які форми національно-патріотичного виховання впроваджуються у вашій школі? Чи у вас працює гурток, чи просто у вас проводяться заходи з допомогою педагога, організатора, можливо, заступник з виховної роботи пропагує заходи, а можливо, ваші викладачі з захисту України, з історії, та, в принципі, з будь-яких предметів, проводять ігри, можливо, у вас є якісь там систематичні змагання. Тому, будь ласка, зазначайте це в наш чат, будемо ділитися з вами формами національно-патріотичного виховання, які вам відомі, в яких ви вже мали досвід, можливо, організатора, можливо, учасника. І тому спробуємо з вами познайомитися ближче з вашим навчальним закладом. І трохи також, привідкриваючи інтригу сьогоднішнього виступу, я також хочу розказати про форми національно-патріотичного виховання, які безпосередньо впроваджуються в школі, де я працюю. І також поділитися своїм власним досвідом, як працівника школи, як адміністратора, як волонтера. І, відповідно, поділитися такою умовною формулою, які можуть виникнути складнощі і як їх можна подолати. Отже, бачу, що в нас є відповідь Ігоря Чеха, Пласт. Якщо ви співпрацюєте, я розумію, ваша школа співпрацює з громадською організацією Пласт. Це класно, тому що дійсно пластунські заходи, вони є дуже різноманітними і спрямовують, різного насправді спрямування вони є і туристичного, і безпосередньо національно-патріотичного. Тому дійсно це можливість для великої кількості співпраці, для великої кількості можливих заходів, які можуть бути залучені учні, і учні в той самий час можуть стати ще організаторами. Ну, будь ласка, шановні колеги, можливо, у когось є традиційні щорічні змагання, козачат, умовно скажу. Можливо, ви долучаєтесь в якості волонтерів, і діти надсилають волонтерські посилки в зону АТО. Ну, чому ні, такий захід теж має право на існування. Я знаю, що велика кількість шкіл дійсно впроваджують такі волонтерські проєкти.
Тому не соромтеся похвастатись трошки, що відбувається у вашій школі, і в яких формах вже розвивається національно-патріотичне виховання вашого навчального закладу. Отже, і бачу, що насправді ще продовжується відповіді на перше запитання. Це, ну, говорить насправді про вашу активність в роботі різного формату, і це дуже приємно. Отже, загалом, якщо говорити про розвиток громадянської компетентності в позакласній роботі, то якраз напрямок національно-патріотичного виховання – це той щабель, де можна дійсно дуже класно, дуже багато всього проводити і долучатися, тому що загалом на території України є велика кількість і громадських організацій, і проєктів, які йдуть від міністерства, як Міністерства освіти, так і Мінмолоді. І в нас є дуже класна установа, ми зараз з вами з нею познайомимося, це Український державний центр національно-патріотичного виховання. І різноманіття заходів є дуже великим. Тому і вікові категорії є різні, і початкова школа, і середня, і старша, і деякі більш військового спрямування, деякі туристичного спрямування. Але в них всіх є одна мета – це виховання громадянина своєї держави. І насправді в час, коли на території України у нас вже з вами 8-й рік ситуація військовим станом дуже критична, і тому виховання саме громадян своєї держави є дуже важливим в кожній школі. Отже, ось пані Тетяна написала, насправді це та відповідь, яку я думала, що вона буде дуже активною, це гра Джура. І виховні заходи згідно плану роботи школи. Якщо ми говоримо про гру Джура, сьогодні ми про неї дуже активно будемо говорити. Це також одна з неймовірно класних можливостей, як можна з дітьми проводити національно-патріотичну роботу, але таким чином, щоб діти самостійно до неї долучалися, а не тільки долучалися до вже готових заходів, а самостійно її організовували. Отже, поки наш чат активно працює, давайте ми з вами ближче трошечки познайомимося. Мене звати Дар'я Демчук-Маригіна, я заступник директора з навчальної роботи та вчитель географії спеціалізованої школи номер 207 міста Києва. Крім того, те, що стосується теми сьогоднішнього виступу, я є членом Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Національна організація скаутів України». Крім того, я була учасником таборової старшини 3-го всеукраїнського етапу «Сокіл Джура» Буковинська Січ. І я є виховником Рою в своєму навчальному закладі. І тому ця тема мені дуже близька. Тому що, крім того, я є волонтером, який співпрацює з нашими військовими. І тому моя позакласна, позаурочна робота, вона дуже велика. І найчастіше вона саме на волонтерських засадах, тому і хочу з вами нею поділитися. Отже, давайте тепер детальніше, про що будемо говорити під час нашого сьогоднішньої зустрічі. Це перший пункт мого плану – національно-патріотична робота в навчальному закладі. Загалом, як може бути організована національно-патріотична робота, якщо ми беремо тут вже з точки зору адміністратора навчального закладу, хто цим має займатися, чому саме ця людина, і відповідно, що по посадовим обов'язкам говориться в людині, яка відповідальна за національно-патріотичне виховання в школі. І хочу розказати про два напрямки в національно-патріотичній роботі. Один напрямок – це скаутський рух, як формування активної життєвої позиції учнів. В нашій школі працює скаутське формування, я є головою скаутського формування «Епіцентр», і учні вже деякі випустилися давно і зараз є скаут-лідерами і працюють вже з наступним поколінням в нашій школі. І дивлячись на дітей, і дивлячись на вже дорослих, які колись прийшли скаутами з дітьми, бачу, що їм це подобається, що їм це цікаво, і бачу, як діти
ростуть, розвиваються і які можливості перед ними відкриваються. Тому хочу поділитися з вами цим досвідом. І всеукраїнська військово-патріотична гра «Сокіл Джура» – виховання через гру. Як ця військово-патріотична гра дозволяє також впроваджувати національно-патріотичну роботу, розвивати громадянську компетентність в учнів, тому що дуже часто «Сокіл Джура» спускається до рівня змагань, на тому все зупиняється. Що весною треба бігом зібрати команду, тому що бігом треба виступити на змаганнях, то виступили, слава Богу. Насправді, мета цієї гри і філософія гри набагато глибша, набагато цікавіша. І якщо грати в цю гру, а не просто змагатися протягом одного місяця в році, то дійсно це також має дуже позитивні наслідки. Знову ж таки, це тільки з власного досвіду, дивлячись зараз на моїх джур, які вже в старшій віковій категорії, про те, як вони отримують задоволення від того, що вони можуть навчати молодших джур, які ще нічого там не вміють, не знають, а вони діляться вже своїм досвідом. Бачу про те, як коли на якісь заходи є можливість долучитися до вишколів, як діти цьому радіють, як вони готуються і як вони хочуть ставати краще і як цікавляться тим, що загалом пропонується в принципі, кожного дня пропонуються якісь заходи десь організувати, а десь просто приєднатися. І це виховання через гру також має свої позитивні наслідки, тому теж хочу з вами поділитися тут своїм досвідом. Отже, почнемо з вами саме з організації національно-патріотичної роботи. І загалом, якщо ми беремо тарифікацію педагогічних працівників і беремо саме з точки зору адміністратора, то з невиконання указу президента України про концепцію допризної підготовки і військово-патріотичного виховання молоді з метою підвищення якості військово-патріотичного виховання учнів та зайнятості старшокласників позаурочний час, в тарифікації передбачено 9 годин на організацію роботи національно-патріотичного спрямування. Тому ці 9 годин, вони, в принципі, для того і виділяються економістами, для того і людям за це виплачують кошти, щоб розвивати цей напрямок, щоб, наприклад, викладачі з захисту України змогли залучати старшокласників позаурочний час до заходів національно-патріотичного спрямування, це і співпраця з військоматами, це і співпраця з різними громадськими організаціями, які мають свої ідеї, це національно-патріотичне виховання і саме розвиток громадянської компетентності. І тому в законі, тому в посадових обов'язках, посадових окладах передбачені ці 9 годин. Буває, найчастіше ці години якраз віддаються вчителям, які відповідають за захист України, і в рамках цієї роботи впроваджується гра «Сокіл Джура» або інші ігри національно-патріотичного спрямування. Це один зі способів, як організувати роботу і, відповідно, людина, яка це буде відповідати, і буде відповідальна в навчальному закладі і може співпрацювати як з молодшою віковою категорією, середньою, старшою і залучати їх до активної позакласної роботи в форматі ігор, змагань або що. Ще один зі способів організації – це гурткова робота і в деяких школах організовано напрямок національно-патріотичного виховання саме в позакласний час через гуртки. А на сайті міністерства є затверджені програми гуртків, як програми з основ скаутингу, так і для джури. Є програми і там джура-прикордонник, тобто це саме по вузьким напрямкам. І за цими програмами можна працювати. Відповідно, це також один з форматів, якщо ми беремо з точки зору педагогічних працівників, адміністрації і, відповідно, заробітної плати, то в школах передбачені можливості для того, щоб
позаурочний час дітей можна було залучати в ігри, змагання і подібні речі. Тому, якщо ви про це не знали, то можна, це все можна детально дізнатися безпосередньо свого адміністратора, тому що по школі видається наказ відповідальних за національно-патріотичне виховання. Це може бути одна людина, може бути декілька людей. В нашій школі ми практикуємо розбивати середньої, старшої і молодшої вікової категорії, тому що трошечки різні особливості роботи. І таким чином у нас за кожну вікову категорію відповідають різні педагогічні працівники, які між собою тісно співпрацюють. Проте, якщо, наприклад, треба там повести дітей на змагання, то людина, яка відповідає за цю вікову категорію, вона є відповідно виховником цього там рою і є відповідальною при виїзді команди на виїзди на вишколи за межі школи. Другим пунктом мого міні-плану це було трошки дальніше розповісти про скаутський рух як один з напрямків розвитку громадянської компетентності учнів в позаурочний час. Отже, скаутинг – це система неформальної освіти, це виховна система, в якій основною метою це є освіта, розвиток, ставати краще, мати активну життєву позицію. Ну, відповідно, ні дня без жодної справи. Один з таких неофіційних слоганів і девізів скаута, що завжди ставати кращими. І, відповідно, з цією ідеєю ми можемо працювати з дітьми і робити світ навколо себе краще. Для того, щоб організувалася робота, існує освітньо-виховна молодіжна програма, яка якраз і формує неформальний освітній простір і є центральним елементом скаутингу і, по суті, механізмом, за допомогою якої досягається мета скаутингу. В молодіжній програмі зазначені напрямки роботи, формати, як можна залучати дітей, і описані основні принципи і моменти, як працює вся скаутська система. На базі школи, на базі нашого навчального закладу у нас існує скаутське формування, це гурт, який підпорядковується наступній структурі. Отже, якщо ми беремо структуру гурта за освітньо-виховною молодіжною програмою Національної організації скаутів України, ми з вами можемо бачити наступну схему. Гурт у нас складається з патрулів. Ми об'єднуємо дітей в команди за своїм власним бажанням 5-8 осіб, які формують один патруль. В кожному патрулі діти обирають собі патрульного лідера, який відповідно, ну, безпосередньо нам звичніше там капітан команди, ну, в суті є ті синоніми, але патрульний лідер, який бере на себе обов'язки відповідати за свій патруль, розподіляється обов'язки між дітьми, хтось там може бути літописцем, хтось фотографом, хтось там відповідатиме, там буде медиком, буде носити з собою аптечку свого патруля або що. Діти самі самостійно можуть собі придумати ось ці ролі, і кожен буде мати свою роль в цьому патрулі. Всі патрульні лідери вони формують відповідно раду, і які безпосередньо вже будуть співпрацювати з командою дорослих лідерів. В нашому випадку, на прикладі нашої школи, в команду дорослих лідерів входять деякі педагогічні працівники нашої школи, ну, ті, хто долучається, ті, кому це цікаво. Крім того, це наші випускники, які в свій час були хтось патрульним лідером, хтось був скаутом в патрулі. Але по завершенню школи, того вже коли поступали в університет, вирішили залишитися в нашому скаутському формуванні. І тепер вони перейшли вже в команду дорослих лідерів, які безпосередньо допомагають патрулям в реалізації їх ідей, в тому, що вони хочуть навчитися. Якщо є запит, щось, наприклад, ми хочемо собі майстер-клас з фотографії, бо ми дуже любимо фоткатися, але ніхто не вміє того робити. І, відповідно, патрульний лідер просить команди дорослих лідерів допомоги в організації цього заходу. Тому це все такі тісні співпраці, коли діти виявляють бажання чомусь навчитися, щось спробувати нове,
дорослі в тому допомагають. У нас немає насаджування, що дорослий сказав, що так, треба, щоб ви зробили те-то і те-то. Ні, навпаки, ідеї від учнів, і ми, дорослі, тільки допомагаємо їм в розвитку своїх вмінь, в тому, щоб, знову ж таки, ставати краще. Це все може бути пов'язане з безпосередньою планом роботи школи. Якщо у нас, наприклад, є ідея того самого, там, урок доброти. Ось це те, що зараз, наприклад, на цьому тижні в школі проходило, це уроки доброти. І наше скаутське формування співпрацює дуже тісно, дружить з притулком для тварин. І тут виявили бажання, що давайте ми туди поїдемо. Окей, можемо поїхати. Що потрібно? Потрібно нам, транспорт. Ну, ось дорослі лідери в нас можуть допомогти в організації транспорту. Ну що ж, тоді поїдемо. Що ми будемо там робити? Хочемо там з собачкою погратися. Не питання. Ми знаходимо можливість для того, щоб реалізувати таку волонтерську ідею від нашого патруля. І, наприклад, на раді старшокласників була озвучена думка, ідея про те, що давайте зберемо корм для притулку. Ну, це все можна зробити, і воно співпрацює безпосередньо з планом роботи школи, з планом педагога-організатора, заступника з виховної роботи, з цими всіма прекрасними планами на плані. Але формат в тому, що діти мають запит до того, що вони хочуть зробити. Паралельно з тим, в школі ми також дуже полюбляємо грати в гру «Сокіл Джура». І знаю, що в навчальних закладах, в великій кількості навчальних закладів є свої рої, в деяких навчальних закладах є курені, і відповідно реалізовується ідея гри «Сокіл Джура». Шановні колеги, напишіть, будь ласка, в наш чат, хто долучався до цієї гри. Можливо, ви є виховником в своєму рої, можливо, ви просто чули, можливо, у суддівській колегії бували і оцінювали районні етапи, можливо, всеукраїнські етапи, можливо, просто десь чув, то і добре. Ну, напишіть, будь ласка, в наш чат, яким чином ви були залучені, або якщо ви не були залучені, то також зазначте це в чат, щоб така невеличка статистична збірка, для того, щоб я також мала уявлення про те, наскільки детально треба заглиблюватися в легенду, в історію гри. Можливо, нам тут всім це відомо, і ми перейдемо безпосередньо до саме організаційних моментів і як організувати в навчальному закладі роботу, саме цілорічну роботу рою Джур. Отже, наш чат. Він активний, і я уважно за ним слідкую. Будь ласка, не соромтеся, пишіть, тому що тільки тоді у нас з вами вийде максимально плідна співпраця. Отже, якщо ви долучалися, то в якій ролі? Ну, якщо не долучалися, то також можете в наш чат написати, що ні, ще не пробував, що воно таке взагалі не знаю, слово чув, а як то робиться, не чув. Я вже бачу з попереднього запитання, що у нас є колеги, які залучені в гру. Хочеться дізнатися, в якій ролі. Тобто у нас пані Галина писала стосовно гри Джура, пані Тетяна. В якій ролі ви залучені в нашу в гру «Сокіл Джура»? Дуже хочете дізнатися. Отже, пані Олена брала участь в грі. В ролі виховника ваш рій брав участь, так я правильно зрозуміла? Чи, можливо, ви безпосередньо в школі, коли навчалися, то також в ролі джур змагалися, або цілий рік співпрацювали безпосередньо з джурами? Тому, будь ласка, детальніше напишіть свій досвід, дуже, дуже хочеться знати, тому що насправді ідея гри «Сокіл Джура», вона їй дуже багато років, і по суті основна мета – це якраз виховання через гру з елементами військово-патріотичними елементами, але крім того, це ще й основа ідеї, вона лежить саме ще в козацтві. Недарма на гербі Джур у нас зображений козак,
І мудрість, шляхетність, відвага – ось такий символ і ідея, саме термін навіть джури, він походить від козаків, від історії козацтва. Тому джура несе ще в собі ось таке чисто українські історичні елементи з козаччини. Отже, бачу, що пані Оксана тільки в цьому році впровадила джуру, нічого не відомо, веде інший вчитель. Це класно, що ваш навчальний заклад долучається. Зараз нас далі розкажу, як ми можемо поглибити своє інформаційне бачення і загалом розширити свої знання про цю гру. Пані Тетяна була в журі. О, це також дуже цікавий досвід, тому що оцінити, як діти стараються, це дуже складно і дуже велика відповідальність. Отже, загалом джура – це системна форма національно-патріотичного виховання дітей та молоді, що спрямована на становлення громадянина України патріота своєї країни. Хочу звернути вашу увагу на початок цього визначення – це системна форма. Джура дуже часто так прикро, але доходить до школи вже в форматі чисто змагального елементу, що нам треба обов'язково, щоб кожна школа виставила по одній команді, щоб вони позмагалися, взяли кубок і прекрасно поїхали до свого навчального закладу, де їх будуть хвалити, які вони молодці. І як би то не було сумно, але таке часто є. Джура набагато ширше, тому що це система, яка працює протягом всього навчального року. І лише одним з елементів цієї системи – це є змагальний елемент. Тому що на змагальний елемент діти вони не повинні готуватися чисто до змагань. Якщо рій працює у нас протягом року, то до змагань вони вже готові. Вони вже знають, що таке поряд. Вони вже знають, що їх чекатиме в пластуні, в тактичній підготовці, в парамедицині. Якщо протягом всього року рій працював, долучався до заходів, організовував заходи, то вже до моменту, коли прийшов наказ «проводимо змагання», цей рій вже готовий. І, відповідно, наша основна ланка, хто грає в цю гру, це рої. По суті, якщо ми порівнюємо з вами скаутинг і порівнюємо джуру, то є дуже велика кількість схожих елементів, тому що працюють і та гра за скаутським, пластунським методом, який використовується в джурі. Отже, але організатором джури є Міністерство освіти і науки України, яке є здійснює загальне керівництво грою. Ну, є найголовнішим. Співорганізаторами – це Мінмолоді, це МВС, Мінсоцполітики і структури, які допомагають в розширенні знань. Це Український інститут національної пам'яті, це, зверніть увагу, і Національна поліція, і ДСНС. Ось і всі держадміністрації, вони всі є співорганізаторами гри. Тому, знову ж таки, звертаю увагу, що це не саме змагання, а цілорічна гра. І працює ця гра аналогічно з роботою скаутського формування за структури, за метою, які і кожен джура, він живе за кодексом лицарської честі учасника. Цей кодекс лицарської честі дуже добре і дуже тісно переплітається з скаутським законом, тому що кожен скаут дотримується скаутського закону, закону його 10 підпунктів. І, по суті, всі ось ці підпункти, вони є загальнолюдськими нормами. Що, ось, наприклад, джура підготовлений, безкорисливий, чесний, дисциплінований, активний, підприємливий, відважний, витривалий, урівноважений, точний, здоровий і обережний. По суті, якщо ми беремо з вами будь-якого школяра, і якщо він намагається бути чесним, дисциплінованим, активним, це плюс, це круто. І тому йому, в принципі, для підтримання його саме внутрішнього світу, цей кодекс лицарської честі учасника гри «Сокіл Джура» тільки буде в плюс, тому що, по суті, дитина вже такою і буде. Ну, тут немає нічого такого, що дитині неможливо зробити. По суті, кожна людина повинна дотримуватися цього кодексу честі, і тоді все буде у нас чудово. Отже, базова самовиховна одиниця, і знову ж таки звертаю увагу на, що це самовиховна одиниця, це рій.
добровільне самоврядне об'єднання учасників гри на засадах козацької самоорганізації. Тобто ми, наприклад, приходимо в наш навчальний заклад, кажемо, у нас з вами будемо спробуємо пограти в національно-патріотичну гру з елементами козацтва, кому цікаво. І в нас з'являється міні-команда, нехай це буде не 8 осіб, нехай це буде 4. Але ті, кому цікаво спробувати, ми їх можемо об'єднати в один рій. І це добровільне і самоврядне об'єднання, ну, по суті, це буде наша головна одиниця, з якою ми працюємо. Коли я починала цьому залучатися, у нас було бажаючих, спочатку було там троє бажаючих, потім прийшло з десяток, які просто щось чули і захотілося спробувати. З того десятку частина відсіялася, бо зрозуміли, що це не їхнє. Тобто це є нормально, нам не потрібно за один раз набрати собі команду в 40 осіб, та й все, або взяти один клас, тепер весь клас нас грає в джуру. Основна мета для того, щоб дітям було цікаво, і щоб вони добровільно приєднувалися до цього руху, а не тому, що прийшла телефонограма і нас змусили вдягнути форму і зробити поряд. І базова структурна одиниця організації гри в навчальному закладі – це осередок, курінь. Він включає в себе декілька роїв. Отже, якщо в нас набирається, наприклад, 2 рої, ми його можемо об'єднати в один курінь. І, відповідно, з ними вже працювати далі. В джурі обов'язковим елементом є виїзне таборування в кінці навчального року. І хочу звернути вашу увагу на розподіл обов'язків серед дорослих, які можуть організовувати цей табір. І хочу показати вам це тісне переплетення з ідеєю козацтва і з історією. Отже, якщо ми беремо з вами звичайний табір, у нас є завжди начальник того табору, в виїзному таборуванні джур це є отаман табору, який безпосередньо і керує, і організовує, що ж там все відбувається. В таборі в нас є писар, першим заступником отамана є бунчужний табору. По суті, перший заступник, для нас це такий відомий термін. Головний суддя, тому що все ж таки ми не забираємо змагальний елемент, він нікуди не дівається. Це заступник отамана з організації змагань. Далі, у нас для того, щоб в таборі було безпечно, все було круто, є заступник отамана з охорони табору. Називається він осаул табору і осаульна служба. Знову ж таки, дивіться, бачите, у нас переплітається з козацтвом. Заступник отамана з виховної програми, тобто той, хто організовує безпосередньо саму програму, якісь гутірки, так вечірні заходи, це є хорунжий табору. З матеріального забезпечення обозний табор, зрозуміло, там головний лікар, капелан, виховники, це все також в таборі в нас є. Але, по суті, через такий елемент таборування, виїзду, міні-екскурсії, по суті. Але ми знайомимося ще одночасно з структурою роботи і козацтва, і там доходимо до Січі, і знайомимося з термінологією, хто такий бунчужний, хорунжий, атаман. І так не нав'язливо діти взагалі дізнаються про ці слова і про їх обов'язки. А якщо ми говоримо про безпосередньо вчителів, які є найближче до роботи рою, це є виховники. Виховники, якщо ми беремо фінальний етап гри, тому що у нас гра починається безпосередньо з самого навчального закладу, переходить в районні етапи, якщо ми беремо вже змагання в міські, в обласні етапи, і в нас є фінальний всеукраїнський етап, куди рої разом зі своїми виховниками, якщо перемагають, потрапляють. Отже, виховники – це підготовлені головними та місцевими штабами волонтери, педагоги, спеціалісти національно-патріотичного виховання, завданням яких є сприяти учасникам гри в їхньому самовихованні, особистому та груповому зростанні, розвитку, допомагати в самоорганізації та самоврядуванні в рамках кількох роїв. Зверніть увагу, що тут у нас також цей елемент самоорганізації, самоврядування присутній. Ніхто не каже, що так, зараз у нас буде збірка-розбірка автомата, пістолет, стрільба, того, що я так сказав. Якщо дітям цікаво напрямок, військовий напрямок в джурі, ми працюємо в цьому напрямку. Якщо дітям не цікаво, якщо їм потрібно більше
туристичного напрямку, окей, тоді ми будемо грати з вами в пластуна. Якщо більше цікаво напрямок розвитку вивчення історії, окей, тоді ми з вами рухаємося більш в елементах історії, пограємо в в'юдуна, і ми можемо обрати один з напрямків, який дітям буде більш цікаво. І виховники, вони допомагають дітям самоорганізовуватися і підказують, спрямовують їх, і є тими людьми, до яких діти приходять, щоб радитися і просити допомоги. Тому також тут у нас головний елемент – це дитина, це бажання дитини. І, відповідно, якщо є бажання, то дорослі допомагають в реалізації і намагаються знайти можливості. Для того, щоб детально познайомитися з конкретними заходами, які проводилися протягом цього навчального року, ті, які плануються, в QR-кодах заховані посилання і на сайти, і посилання на групи в Фейсбуці. Хочу звернути вашу увагу на посередині в першому рядочку сайт Українського державного центру національно-патріотичного виховання учнівської молоді, де розписана і окремо є вкладка напрямку джури і різні заходи, які загалом проводить Український державний центр національно-патріотичного виховання, куди можна долучатися, куди можна зголошуватися. Дуже детально, дуже класно розписано, як онлайн, так і офлайн формату. Ось, наприклад, на крайньому QR-коді детальніше про Сокіл Джура, це безпосередньо, де детально вже описано, як організовується, як працює Джура на різних етапах. На Фейсбуці можете також долучатися, де безпосередньо в нас там і постяться конкретні заходи, які школи проводять, які рої, які курені. Тому, будь ласка, цю інформацію можна теж дивитися, долучатися, обмінюватися, брати ідеї. І коли діти бачать, як працюють в інші рої, інші курені, в них також виникає бажання щось своє придумати, поділитися тим. Тому це такі інформаційні групи, вони теж є дуже корисними, дуже цікавими. І тільки з декілька років тому, днів тому, було опубліковане положення на 21-22 навчальний рік, з яким можна ознайомитися. Загалом гра Сокіл Джурас, я бачу запитання від пані Свєти. Сокіл Джура грається в трьох вікових категоріях. Є молодша, середня і старша. Тому різні організаційні виховні моменти, зрозуміло, що через різний вік. Тому що починаючи з початкової школи, можна залучати дітей, юних козачат, до цієї гри. В них просто йде там добре діло, спрямування, тобто менше якихось таких там фізичної підготовки заходів, а більше чисто ігрових для того, щоб дітей залучати, щоб їм було цікаво. В середній віковій категорії також навіть змагання трошки не відрізняється від старших, тому що вже старші, вже досвідчені, і вони вже спрямовані на якісь такі моменти профорієнтаційні. Якщо там десятикласникам цікава військова справа, то джура – це одна з можливостей, як детальніше і ближче з нею познайомитися. Тому для найстарших вже більш такі серйозні змагання йдуть. А загалом починається це з початкової школи. І коли в школі це працює одразу на трьох рівнях, і зі старшими, з середніми, і з молодшими, це взагалі ідеальна формула, тому що в такому випадку старші можуть навчати середні можуть навчати молодших, а може і молодші також покажуть свій міні-захід і запросять туди старших. Тому ця формула дуже круто працює, коли діти вчать один одного. Для того, щоб дорослим було ясно, зрозуміло, і завжди можна було звернутися по допомогу, у нас існує школа виховників джур для дорослих. Пані Свят, можете подивитися, знову ж таки, на сайті в положенні зазначені формати роботи. Те ж саме, наприклад, добре діло, коли діти долучаються як волонтери, але в тому напрямку волонтерства, яке їм подобається. Чи це тваринки, чи це екологічного спрямування. Тому те, що цікавить
дітей в вашому класі, в тому напрямку ми можемо з ними починати працювати, вводячи туди потім поступово і елементи козацтва, і відповідно, коли вони трошки підростуть, вже можна буде із таборуванням і навчити їх ставити намети. Ось нас тільки сьогодні у мене мої джури старші проводили для середньовікової категорії гру, де показували те, чого вони навчилися, що вони вміють. У нас були встановлення наметів і елементи впоряду. І у нас було трохи із історії скаутського руху, теж познайомили. І спроба у нас була така невеличка смуга перешкод, де треба було і рюкзак зібрати, і в спальника залізти. Але дітям в такому форматі гри побігали, погралися. Отже, стосовно дорослих. За QR-кодом заховане посилання на школу виховників джур. Це комплекс заходів, спрямованих на підготовку виховників джур до безпосередньо виховницької діяльності зі створення та забезпечення діяльності осередків гри джура. На школах виховників джур всіх бажаючих навчають, як створити рій, як працювати з ним. Особисто я теж пройшла школу виховників джур, отримала неймовірно моральне задоволення і величезну кількість інформації, яку реально можна використовувати в школі. Знайомлять з громадськими організаціями, які можуть допомогти в проведенні заходів разом з дітьми. От, наприклад, на наступному тижні наша школа буде співпрацювати з громадською організацією «Струм», і ми долучаємося до участі в змаганнях з лазертагу. Діти захотіли, будь ласка, ми це можемо зробити. І крім того, велика кількість громадських організацій, вони дійсно запрошують до себе команди, і ось якраз на школу виховників джур можна познайомитися більш близько з цими громадськими організаціями. Тому, будь ласка, можна, у нас школи виховників проходять в різних містах України, у нас є все українські школи, є такі регіональні більше. Зголошуйтеся, приїжджайте, ми будемо раді навчати, розказувати і допомагати у впровадженні гри «Сокіл Джура» у вашому навчальному закладі, навіть якщо це там тільки ваш клас, але це все ми з радістю будемо бачити на нашій школі виховників джур. Отже, стосовно вікових категорій. Учасниками гри у нас є три групи. Молоді козаки, джури і новаки або козачата. Новаки 6-10 років. Це наша початкова школа. До 12 однолітків ми об'єднуємо їх в рій. Джури 3-8 однолітків, 11-14 років. І молоді козаки, це вже найстарші, 3-8 однолітків, 15-17 років. Це вже старша наша вікова категорія. Ми ще початково, і ми можемо з вами пробувати вже гратися. В межах підсумкових етапів проводяться різні змагання і конкурси. Не всі ці змагання і конкурси надходять в наші школи, але якщо ми беремо підсумковий всеукраїнський етап, це, до речі, ті напрямки, за якими можна навчатися, за які можна з дітьми проводити протягом року. У нас є залікові змагання, а конкурси є, відповідно, незалікові. Якщо ми говоримо про залікові змагання, те, в чому безпосередньо йде змагальний елемент, це наступні як поряд, притягування линви, туристсько-спортивна смуга перешкод, стрільба, рятівник, інтелектуальна гра, вікторина, відун, пластун і таборування, бівак. Тому у нас тут з вами, бачите, є напрямки і військового, і туристичного, і інтелектуального спрямування. Рятівник – це медицина. Тому можна знайти себе в тому конкурсі, де цікаво. Нам пропонуються різні. Наприклад, конкурс «Впоряд» за QR-кодом, це безпосередньо заховане відео з «Впоряду», де можна подивитися, як це виглядає вже, коли готова команда. Отже, «Впоряд» – це більш відомо, як «Стройова підготовка», говориться, але з елементами козацького однострою, який, відповідно, готується і яка є важливим елементом таборування в грі «Сокіл Джура». Далі, туристсько-спортивна смуга перешкод. Це різні туристичні етапи, які, наприклад, як маятник, як подолання заболочної місцевості по жердинах, по купинах, переправа через річку по колоді, лазерні промені, лабіринт, вбрід переправа, рух по-пластунськи в підлаз, рух на фініш гусячим кроком,
смугу перешкод нас може бути включатися стрільба зі саморобного лука, визволення полоненого. І це все це можуть бути різними етапами, різні мотузкові етапи, як і там паралельні натягнуті і так далі. Але така смуга перешкод з деякі туристичні, деякі такі більш фізично, але теж дітям ну, зазвичай дуже цікаві, дуже люблять вони переправи і особливо мотузкові парк, це просто те, що вони себе кайфують. І, ось, наприклад, якщо беремо навіть тих самих молодших, їм теж цікаво, туристично, спортивна смуга перешкод, і, але просто ну, зрозуміло, що треба з можливих перешкод брати ті, що для цієї вікової категорії більш підходить. Стрільба, змагання зі стрільби, це виконання стрільб з тематичної гвинтівки, стрільба з мішені 6-8 для пневматичного пістолета з 10 метрів. Коли в нас йде саме змагання на влучність з позиції лежачи з упору, у нас таке змагання. Ну, зрозуміло, що тут у нас ще виникають такі моменти, що, наприклад, не кожна школа матеріально забезпечена з тою самою пневматичною гвинтівкою або відсутній тир в навчальному закладі. Тому для цих моментів різні центри національно-патріотичного виховання по містам України, які можуть допомогти, і ті самі громадські організації, в яких є можливість навчити дітей і дати їм на чому вчитися, це також один з моментів, де є можна активно співпрацювати. Змагання «Пластун» – це інтелектуальна екстремальна гра з військово-спортивними елементами і туристсько-краєзнавчими, з використанням методики квестів. Це може бути як орієнтування на місцевості, з там, загадками, за компасом, за місцевими знаками. Але в такому форматі квесту це може бути, і ну, таки, може залежати від вікової категорії, може бути простіше, складніше. Тому пластун теж дуже дітям зазвичай заходить. Конкурс рятівник, домедична допомога та елементи рятувальних робіт. І парамедицина, і перша домедична допомога, як непрямий масаж серця. І якщо ми знову ж таки беремо прив'язку до життя, то навіть на елементарні, як накласти шини, пов'язки, це те, що дітям важливо знати, вміти. І в цьому змагаються в різних вікових категоріях. Як теоретичні моменти, знову ж таки, найпростіші, які там ліки можна випити, якщо болить голова, то це корисно знати кожній людині. Тому тут у нас наприклад, якщо там на себе вели кип'яток, що робити, тому що не всі, на жаль, знають, як можна себе врятувати, ну, навіть в таких буденних ситуаціях. Тому, знову ж таки, для різних вікових категорій ми можемо з вами різні елементи рятівника брати і навчати, і разом з ними навчатися. Конкурс «Відун» – це інтелектуальні змагання з історії України, адміністративної території України, ну і, відповідно, проведення фінального етапу, коли в нас беруться історико-етнографічні землі, ну, зокрема, це доба Козаччини, найбільший акцент. Крім того, це українське військове формування різних епох та сучасні Збройні Сили України. Ми з вами повинні знати свою історію, але не знаючи історії, дуже складно загалом будувати своє майбутнє. Якщо ми з вами живемо в Україні, то ми повинні володіти інформацією про історію України, і конкурс «Відун» якраз для цього і є, що ну, громадяни повинні знати, що було в їх історії до їх існування, і відповідно, щоб правильно аналізувати і не робити в майбутньому помилки, які допускали їх попередні покоління. Отже, ось такі моменти, про які хотіла розповісти, про те, основна мета мого виступу була в тому, щоб показати, що через гру ми можемо навчати дітей. Якщо починається це з ну, найпростіших таких майстер-класів, коли ми просто навчаємо, щось там намагаємося зробити, їм там в голову вкласти, а потім, коли дітям, якщо це дітям цікаво, вони активно починають до того долучатися і вони починають навчати всіх, хто є навколо. З власного досвіду можу сказати, що зараз в мене на перерві, кожну перерву прибігають школярі, а можна ми спробуємо навчитися розбирати автомат, а можна ми там
спробуємо поставити намети. І спочатку це були одні там п'ятеро умовних дітей, потім прийшли їх друзі, ой, а можна нас теж навчити? Ну то, будь ласка, ваші друзі зміють, хай вони вас навчать. І вони починають навчати один одного. І дійсно таку кожну перерву вони прибігають, і коли дітям цікаво, я як педагог отримую від того моральне задоволення, що вони, що їм цікаво. І коли виникає можливість поїхати на змагання або поїхати до участі у вишколі, збірстарті, діти також радо це роблять і йдуть. Ну, на сьогоднішній день за допомогою скаутської гри і Сокіл Джура у нас розписані ледь не всі вихідні, і діти вже в очікуванні, от що буде на наступних вихідних, а через вихідні. Ми запрошуємо до себе громадські організації, щоб навчили дітей тому. Ну, наприклад, тактика поводження зі зброєю. Я не викладач захисту України, я, на жаль, не була залучена в Збройні Сили України, і для мене ця тема складна, я її відверто не знаю. Але я знаю громадські організації, які можуть прийти, це і ветерани АТО, і можуть дітей навчити і показати. І ось ми в середу минулої з дітьми разом вчилися, як правильно поводитися зі зброєю. Дітям було цікаво, і мені було цікаво, я так само з ними навчалася поруч. Та саме з Червоним Хрестом дуже активно можна співпрацювати в напрямку першої домедичної допомоги, які також радо навчають дітей. Діти це пробують, і вони бачать, що ті елементи навчання, вони це роблять, і не просто там почитали підручник, то і все. І візьмемо найпростіше там ставлення до символіки української, вже в дітей змінюється ставлення. І ці моменти взаємоповаги, і знати нашу історію, знати традиції, коли діти вже знають, що таке однострій, знають, що таке мазепинка, знають, які функції були в отамана, і порівнюють його з сучасними представниками тих самих Збройних Сил, хто ж виконує ці обов'язки. Таким чином ми з вами в грі можемо розвивати громадянську компетентність учнів і виховувати справжніх громадян своєї держави. Отже, я хочу наголосити ще раз, якщо є запитання, ви можете писати їх в наш чат, я за ним уважно слідкую. І запрошую на школу виховників ДЖУР, на всеукраїнську школу, будь ласка, в презентації за QR-кодами ви можете перейти на посилання та зголоситися, спробувати себе і трошки ближче дізнатися про це. Насправді не завжди позорочні заходи готуються під час уроків. Це вже відверта неправда. У нас позакласні заходи, позорочні, це і трапляється і у вихідні дні, якщо ми проводимо, наприклад, на зустрічі, скаутська зустріч у нас завжди після уроків, і навчання відбувається після уроків, тому що є ж таки все є освітній процес, є позакласна діяльність. Наприклад, завтра у нас після 7-го уроку запланований майстер-клас для молодших з встановлення намету. Це після уроків. Тому тут все залежить від бажання виховників, адміністрації навчального закладу і загалом зацікавленості людей, які цим займаються, і як це все можна організувати. І, відповідно, готовність взяти на себе відповідальність і виділити свій час для того, щоб освітній процес не страждав, і це все можна дуже круто комбінувати. Якщо ми беремо знову ж того самого відуна на уроках історії, це можна в урочний час дійсно проводити, грати, але в рамках теми, яка вивчається безпосередньо на цьому уроці. Тому у нас тут головне бажання і відповідно можливості в навчальних закладах є, і підтримка з точки зі сторони і міністерства, і Українського державного центру національно-патріотичного виховання, вона завжди є, вона завжди присутня. Єдине, що якщо є ця потреба, то підтримка буде. Завершити свій виступ я хочу своєю такою тезою, яка є моєю основною ідеєю життя. Бажання – тисяча можливостей, небажання – тисяча причин. Я впевнена, що спільними зусиллями ми зможемо розвивати громадянську компетенцію і матимемо
на громадян, справжніх громадян своєї держави, і наша Україна буде розвиватися і ставати з кожним днем все краще і краще, а це в руках кожного з нас. Я дуже дякую вам за сьогоднішню зустріч і до зустрічі!